Регіональні представництва Уповноваженого з прав людини утворюються омбудсменом відповідно до закону України. Вони здійснюють моніторинг додержання конституційних прав і свобод людини. Представництво воно створено для того, щоб будь-який громадянин міг звернутися до Уповноваженого в нашому, як так сказати, обличчі, тобто звернутися, надати скаргу свою, документи, звернення, тобто для більш швидкої комунікації, для того, щоб особа не їздила в Київ, для того, щоб вона не чекала, поки до Києва дійде її лист і тому подібне. Представництво Уповноваженого з прав людини Миколаєві розпочало свою діяльність на початку року. До нього може звернутися будь-хто, чиї права були порушені органами влади, незалежно від місця знаходження заявника чи його соціального статусу. Він захищає права громадян не тільки в определенных регионах. Он также, если граждане требуют защиты прав человека за пределами нашей страны, могут обратиться люди, которые не имеют гражданства, или иностранцы, в тех условиях, которые в полномочиях омбудсмена. Регіональний представник Уповноваженого Світлана Перебийніц зазначила, у зверненнях є також і певні обмеження. По-перше, її права повинні бути порушені саме, в неї повинні бути претензії, так, як я вже зазначила, не до фізичних осіб, а до осіб, які володіють саме публічними функціями. А також повинно пройти не більше, ніж рік від моменту порушення, тому що коли пройшов такий рік, це у нас така, ну, фактично така міні-позовна давність. Також ми не приймаємо участь, наприклад, в тих справах, які вже розглядаються судами. Незважаючи на те, що представництво в Миколаєві розпочало свою роботу нещодавно, вже є позитивні результати, каже Сергій Стужук. 31 звернення було розглянуто. Більшість стосується порушень умов тримання під вартою. Це звернення по поводу питок, звернення по поводу нечеловічного обращення, там, це вопроси о непредоставлении медицинской помощи. Це о фактах, коли при задержании, либо в ході предварительного слідства, вони підвергаються також питкам і насилію. По допомогу до Миколаївську представництво Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини можна звернутися щовівторка та щочетверга за адресою вулиця Космонавтів 61 та щоп'ятниці за адресою вулиця Велика Морська 70. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.